Оксана Козловська каже, вона єдина жінка, поліцейська офіцер громади на Хмельниччині. Розповідає, працюватиме у Гуменецькій ОТГ Кам'янець-Подільського району. Аби отримати роботу поліцейського офіцера, пройшла відбір, навчання та стажування. Перший етап в нас був, це було співбесіда. Після чого ми пішли на тестування, і після тестування в нас був поліграф. Після висновків трьох етапів ми були всі централізовано, хто пройшов, доправлені до міста Львова на проходження навчання, яке тривало 2,5 місяці. Після чого ми були направлені у Дніпропетровську область, де проходили стажування. З бюджету Гуменецької ОТГ для забезпечення робочих місць надали більше 100 000 гривень. Про це розповів заступник сільського голови громади Олександр Кирилюк. За його словами, сьогодні отримали 2 автівки з 3 необхідних. Бюджет ОТГ робилося, купувалося приміщення, робився ремонт, відповідно, все за кошти громади. Тільки що автомобілі нам дають офіцерам безкоштовно. Підписали меморандум, потім відповідно був конкурс на заняття вакантних посад. Нам по нашій ОТГ положено 3 поліцейських, але конкурс був 12 чоловік. 2 автівки сьогодні отримала й одна з найбільших ОТГ України – Дунаєвецька міська, каже голова громади Веліна Заєць. Додає, згоду мають отримати ще 2. У громаді передбачено 7 посад поліцейських офіцерів. Наразі працюватиме 4 правоохоронці. На їхнє забезпечення з бюджету тергромади взяли 250 тисяч гривень. Ми для них в громадах створили робочі місця, ми забезпечили їх технікою, оргтехнікою і меблями, а вони вже будуть працювати на нашу громаду. Вона є однією з найбільших громад в Україні, вона складається із 51 населеного пункту і в громаді проживає 38 тисяч 600 жителів. Стежитиме за правопорядком у Дунаєвецькій ОТГ Богдан Бойко. Каже, у поліції працює 3 роки. Як поліцейський офіцер громади співпрацюватиме з населенням, з місцевими органами самоврядування, швидке реагування на повідомлення громадян, покращення безпекового порядку, режиму. Хмельниччина стала 5-ю областю, де запрацювали станції поліцейських офіцерів громад, каже заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, середня ціна автівки для поліцейських офіцерів – 450 тисяч гривень. Чоловік додає, машини закупили у Нацполіції, іншим забезпечує громада. Громада виділяє кошти для своєї безпеки, це робоче місце. Деякі громади купляють автотранспорт. Тобто ми даємо машину, ми даємо робоче місце для того, щоб він поліцейський не їздив там відділок поліції і так далі. Він постійно працював на роботу, приходив до себе в громаду, проживав там і мав автомобіль для того, щоб бути мобільним. Працювати у громадах поліцейські офіцери розпочнуть від сьогодні. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.